говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо нашу радіопередачу зі сторіночки здоров'я. Що потрібно знати про гострі вірусні інфекції? Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Грип та ГРВІ залишаються однією з небагатьох інфекційних хворіб, які не мають тенденції до зниження, та практично є єдиною інфекцією, епідемії яке виникає щорічно. В епідемічний сезон за короткий період часу, 4-6 тижнів, ця недуга підхоплює 70-85% населення, близько половини з них – діти. Починаючи з 40-го тижня 2018 року в місті Стрию та Стрийському районі відмічається поступовий ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній тиждень з 26.10 по 1.11 в місті Стрию зареєстровано 348 хворих на ГРВІ з інтенсивним показником 557,9 на 100 тисяч населення при епідпорозі 263,53%. Відсоток дітей до 17 років становить 55,7 від усіх захворілих. Збудники хвороби – віруси, які передаються повітряно-краплинним шляхом при спілкуванні, кашлі, чханні. Починається хвороба гостро та швидко наростає клініка, період заразності до 5 діб. Тому дуже важливо при перших ознаках хвороби звертатись за медичною допомогою, не йти на роботу, на навчання, в дитячий садок. Для уникнення зараження кожен з нас, навіть почуваючись здоровим, має застосовувати заходи профілактики, зокрема всіляко уникати контакту з особами, що мають прояви вірусної інфекції. Типові симптоми грипу. Це різкий підйом температури до 38-40 градусів, лихоманка, слабість, біль у м'язах, суглобах, животі, очах. Хворі відчуває ускладнення дихання через ніс, першіння в горлі, стиснення за грудиною, сухий болючий кашель. Грип вкрай небезпечний своїми ускладненнями. Це легеневі ускладнення, пневмонія, бронхіт. Саме пневмонія зумовлює найбільше смертей від грипу. Ускладнення в роботі верхніх дихальних шляхів. Це отити, синусити, трахеїти. Ускладнення в роботі нервової системи, менінгіти, енцефаліти, невралгії. Грип часто супроводжують загострення хронічних захворювань. Одним з найефективніших методів профілактики грипу залишається вакцинація дитячого та дорослого населення протигрипозною вакциною. Профілактичні щеплення сприяють виробленню захисних противірусних антитіл до грипу. Оптимальним часом для проведення профілактичних щеплень проти грипу є жовтень-листопад місяць. Щеплення необхідно проводити в медичному закладі після огляду лікаря. Замовити вакцину можна через аптечну мережу, яка зобов'язана дотримуватись необхідних вимог транспортування. Профілактичні заходи спрямовані насамперед на підвищення несприйнятливості організму до дії збудника грипу та ГРВІ, а також заходи санітарно-гігієнічного спрямування, тому насамперед необхідно не обмежувати себе в прогулянках на свіжому повітрі, здійснювати провітрювання і вологе прибирання приміщень з застосуванням дезінфекційних та миючих засобів, дотримуватись раціонального харчування з великою кількістю свіжих овочів та фруктів, застосовувати неспецифічні модулятори імунітету, а саме чесник, цибулю, відвар шипшини, вітамінні препарати, зокрема вітамін С, змащувати перед прогулянкою слизову оболонку носа. Не перехолоджуватись, проводити часте миття рук. При необхідності використовувати марлеві пов'язки, які через кожні 4 години необхідно змінювати. Пам'ятайте, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Будьте здорові! Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» ви слухали виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів про те, що потрібно знати про гострі вірусні інфекції.
А ми продовжуємо нашу радіопередачу. Вашій увазі інформаційний блок новин. Уже стало доброю традицією в нашому місті 1 листопада в річницю утворення Західноукраїнської Народної Республіки вшановувати пам'ять героїв національно-визвольної боротьби. Цьогоріч поминальні панахиди та траурні віча відбулися на міському цвинтарі біля каплиці жертвам комуністичного терору 1939-41 років, на меморіалі січовим стрільцям, алеї слави, де захоронені герої Небесної Сотні та герої АТО, біля каплиці пам'яті загиблих вояків ОУН УПА. Поминальні панахиди провели священники Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. До присутніх звернулися отець декан Мирон Гринишин, заступник міського голови Стрия Роман Волинець, голови стрийських міської та районної організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Готь та Микола Магас, член стрийської станиці братства ОУН-УПА Левко Мельник. У вшануванні героїв взяли участь представники стрийської міської влади, патріотичних і громадських організацій, мешканці міста. Присутні виконали патріотичні пісні, поклали вінки та квіти до могил героїв. А в неділю 4 листопада в міському будинку культури пройшла урочиста академія з нагоди 100-річчя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. В урочистостях взяли участь представники міської влади, політичних партій та громадських організацій міста, громадськість Стрия. Розпочалася академія спільним виконанням Державного гімну України. Поблагословив захід сотрудник катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Андрій Бінас. Квіти до могил січових стрільців та воїнів УПА від вдячної громади Стрия поклали учасники народного танцювального ансамблю «Стрияночка» міського будинку культури. З доповіддю до 100-річчя проголошення ЗУНР виступила методист методичного кабінету відділу освіти Стрийського міськвиконкому, кандидат історичних наук Ірина Суховерська. Урочистості продовжилися святковим концертом за участі львівської капели бандуристів «Карпати». Відзначили 100-річчя утворення Західноукраїнської Народної Республіки і на Пустомитівщині. 1 листопада відбулися урочистості встановлення та освячення інформаційно-меморіальних знаків, відновлені імена героїв, де, за даними обласного архіву, були поховані бійці Української Галицької армії. Представники сільських громад вшанували пам'ять і помолилися за тих, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. Окрім того, в Народному домі міста Пустомити відбувся ювілейний концерт «ЗУНР. Наша слава і гордість» з нагоди 100-річчя проголошення державності на західноукраїнських землях. З нагоди відзначення 100-річчя ЗУНРу на Золочівщині 1 листопада відбулося відкриття двох меморіальних таблиць у Золочеві та пам'ятного хреста на кладовищі села Гончарівка Золочівського району. В заходах взяли участь представники влади, громадськість міста та району, молодь, керівники громадських організацій. До 100-річчя ЗУНРу також у 6 селах Дрогобицького району 1 листопада, а саме в Підбужі, Ступниці, Долішньому Лужку, Старому селі, Опарах та Рихтичах урочисто відкрили інформаційно-меморіальні таблиці «Відновлені імена героїв». В урочистостях взяли участь представники районної влади, священники, громади сіл, зокрема в селі Опарі, на будинку місцевої школи відкрили інформаційно-меморіальну дошку уродженцю села, поручнику Української Галицької армії Олексію Чушаку. Нагадаю, що в ефірі Стрії ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Днями в приміщенні міськвиконкому відбулося засідання комісії по контролю за виплатами для внутрішньопереміщених осіб з зони АТО та Криму під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Розглянуто 12 справ на виплати державної допомоги. Прийнято позитивні рішення. Того ж дня
відбулося засідання комісії по розгляду заяв з надання допомоги і субсидії малозабезпеченим сім'ям, яку відкрив і вів заступник міського голови Стрия Роман Волинець. Розглянуто 205 справ. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Львівщина, перша в Україні, започаткувала пілотний проект для денного перебування дітей з інвалідністю, створений в співпраці влади та громадськості. Перші такі центри відкрили на базі навчально-реабілітаційного центру Святого Миколая та Львівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів Марії Покрови. На утримання центрів з обласного бюджету минулого року виділено 2,6 мільйона гривень, на 2018 рік – 3,7 мільйона гривень. Впродовж 10 місяців поточного року на цю мету виділено понад 2,6 мільйона гривень. Такі центри надають великий спектр послуг, яких потребує дитина з інвалідністю. У них діти мають можливість розвиватися інтелектуально і творчо, також тут проводять реабілітацію та оздоровлення. Ці центри сьогодні відвідує близько 50 дітей. На Львівщині створили також 25 інклюзивно-ресурсних центрів. Про це вчора, 5 листопада, повідомила директор Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації Любомира Манзі. Відтак, за її словами, в області за рішенням районних та міських рад створили 25 інклюзивно-ресурсних центрів. Офіційно відкрито інклюзивно-ресурсні центри в Бориславі, Стрию, Бузькому, Городоцькому, Кам'янка-Бузькому, Миколаївському, Сокальському, Стрийському районах. На черзі ще один у Мостиському районі. Також у 2017-18 навчальних роках у 255 інклюзивних класах закладів загальної середньої освіти області організували інклюзивне навчання для 358 дітей з особливими освітніми потребами, в тому числі з інвалідністю. У 32 закладах дошкільної освіти області функціонувало 46 інклюзивних дошкільних груп. У закладах дошкільної освіти навчалося 80 дітей дошкільного віку, з них 38 дітей із інвалідністю. Окрім того, увели 42,5 штатних одиниці асистентів-вихователя. Зазначимо, що у 2017-18 навчальних роках кількість ставок асистентів, вчителів та вихователів зросла до 161,5 ставки. У закладах дошкільної освіти Львівщини навчається 134 дитини з особливими освітніми потребами. Як ми вже згадували, відкрито інклюзивно-ресурсний центр і в нашому місті. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Його продовжать новини культури від нашого кореспондента Володимира Кепича. Найкраще реальне життя країни презентує українська книга. Саме книга і читання позитивно впливають на формування особистості. Працівники Центральної міської дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника у рамках свята української книги у її стінах за програмою «Українська книга. Сердець дитячих дзвін» провели для юних стріян чимало цікавих заходів. А саме, слайд-презентацію «Сучасні українські книги», де йшлося про творчість Юрія Андруховича, Марії Матіос, Люко Дашвар, Сергія Жадана, Ліни Костенко, Василя Шкляра, Оксани Думанської та інших. Конкурс «Малюнки учнів перших-четвертих класів», «Мій улюблений літературний герой», поетичні читання за творами Ліни Костенко «Нове життя», «Нового прагне слова», «Толока», «Знайомство», під час якої до користувачів бібліотеки завітав Олександр Зімба, який своєю позитивною, веселою поезією звеселив дітей і запам'ятався. На цій зустрічі була і Оксана Карнага разом зі своєю абеткою. Не менш цікавим було театралізоване, костюмоване рольове читання твору «Ну, дуже сучасна казка». Увагу дітей привабила виставка вітання Віктор Романюк, стрийський літописець-ювіляр.
Особливо радісно відбулася презентація «Фортунчика» – пізнавального, розважального, ілюстрованого журналу. На хлопчиків і дівчаток чекали багато несподіванок. Зокрема, поява самого Фортунчика, роль якого виконував учень 3-го класу середньої школи номер 5 імені Василя Стасюка Андрій Цюник. Святковості додали виступи вокалістки Христини Шуробури, учениці 4-го класу середньої школи номер 8, віртуоза барабанщика Андрія Бабія, учень 2-го класу середньої школи номер 10, початківця виконавця бальних танців Ілони Мельник, учениця 1-го класу середньої школи номер 3, а потім діти разом з бібліотекарем виготовляли саморобки у вигляді їжачка та єнота. Усі присутні отримали солодощі. Юним читачам протягом цих днів не було часу нудьгувати, а навпаки, вони дізналися багато цікавого і пізнавального. Та найголовніше – усвідомили, що книга – це одне з найбільших чудес, створених людиною. Хочемо побажати усім, щоб у кожного з нас не було дня без прочитаної нової сторінки книги. І ще дещо на бібліотечну тему. Цього року програму поповнення фондів публічних бібліотек уперше реалізує Український інститут книги, виконуючи одне з статутних положень – реалізацію державних програм, пов'язаних із підтримкою українського книговидання, бібліотек і бібліотечної справи. Експертна рада сформувала перелік книжок до закупівлі загальним накладом понад 1 000 000 примірників. Це найактуальніші видання найкращих видавництв. Порівняно з минулим роком фінансування з державного бюджету зросло більш ніж удвічі – до 120 мільйонів гривень. Надалі оформлятимуть угоди, закуповуватимуть і доставлятимуть книжки у бібліотеки. Це 741 видання 92 видавництв. У музеї Петра Обаля відбулася виховна година «Спогад про вчителя», присвячена 130-річчю від дня народження вчителя Добрянської школи Антона Антоновича Мандзяка. Сценарій заходу та виставку про життя вчителя підготувала молодший науковий працівник музею Ірина Ханик. Учні 8-го класу Добрянської школи розповіли про біографічні дані вчителя, читали його вірші. Спогади про вчителя зібрали і розповіли класний керівник, вчитель української мови Любов Соколик, директор школи Оксана Беган та педагог-організатор Галина Киринчук. На згадку про захід зробили спільну світлину. Це були новини від нашого кореспондента Володимира Кепича. Нагадаю, ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Його продовжить офіційний відділ. Розпочався опалювальний сезон 2018-2019. З настанням зимового періоду та зниженням температури повітря, часу, коли розпочинається інтенсивне використання усіх можливих обігрівальних приладів, збільшуються ризики, пов'язані з виникненням пожеж, які призводять до матеріальних збитків, травмувань, а то й загибелі людей через необережне поводження з вогнем, порушень правил експлуатації опалювальних печей, неправильного використання електрообігрівальних приладів. Трагічні випадки частіше виникають там, де діти залишаються вдома одні, без нагляду дорослих, в закритих квартирах, будинках, де топляться печі або увімкнені в електромережу електропобутові прилади. У зв'язку з цим Львівська обласна державна адміністрація нагадує мешканцям області про дотримання правил пожежної безпеки під час користування обігрівальними приладами. Отож, не використовуйте саморобні електронагрівачі. Не залишайте без нагляду увімкненими електронагрівальні прилади. Вимикайте їх перед виходом з приміщення. Дотримуйтеся правил експлуатації газового обладнання. Не залишайте без нагляду розпалені газові плити та газові обігрівальні прилади. Не вмикайте електричні прилади, які іскрять та перегріваються. Не залишайте дітей без нагляду дорослих. Перед увімкненням обігрівального приладу переконайтеся, що він не має механічних пошкоджень. Не вмикайте одночасно декілька електроприладів, електромережа може не витримати перенавантаження.
Не накривайте радіатор електроприладу та не використовуйте обігрівач для сушки одягу. Під час експлуатації пічного опалення забороняється залишати печі без догляду або доручати нагляд за ними малолітнім дітям. Користуватися печами, які мають тріщини. Розміщати паливо та інші горючі речовини і матеріали безпосередньо перед топковим отвором. Сушити, складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання легкозаймисті та горючі рідини. При виникненні пожежі необхідно негайно повідомляти за телефоном 101. Знання елементарних правил пожежної безпеки допоможе уникнути загорання, а знання першочергових дій у разі пожежі допоможе зберегти життя. Також нагадуємо, що у зв'язку з перепадами атмосферного тиску під час різкого зниження температури порушується тяга в димових і вентиляційних каналах, що негативно впливає на роботу газового і пічного обладнання. Львівська обласна державна адміністрація нагадує, що порушення правил безпеки при експлуатації у холодну пору року пічного і газового опалення – поширена причина виникнення пожеж у побуті та нещасних випадків, пов'язаних з отруєнням чадним газом. Це була інформація, надана відділом надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить наш офіційний відділ. Відповідно до указу президента України про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, строки проведення чергових призовів та чергові призови громадян України на строкову військову службу у 2018 році від 15 лютого 2018 року за номером 33218 Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить призов на строкову військову службу у жовтні-грудні 2018 року. Призову до лав Збройних сил України у 2018 році підлягають чоловіки віком від 20 до 27 років, які за станом здоров'я, освіти, морально-діловими якостями, фізичним розвитком придатні до проходження військової служби і не мають підстав для надання відстрочки чи звільнення від проходження строкової військової служби. На призовну комісію також викликаються юнаки віком від 18 до 20 років, оскільки призовний вік, згідно з Законом України про військовий обов'язок і військову службу, становить з 18 до 27 років. Їх викликають для уточнення облікових даних та надання відстрочки відповідно до вимог статті 17 Закону України про військовий обов'язок і військову службу або для звільнення згідно зі статтею 18 того ж закону. Нагадуємо, що громадяни України, які приписані до призовних дільниць, зобов'язані прибувати за викликом військового комісара для проходження медичного огляду та призову на військову службу. Згідно з частиною 8 статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, у разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до призовної дільниці в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову, визначеного указом президента України. Порушення призовниками правил військового обліку, неявка їх на виклик до військового комісаріату без поважних причин або несвоєчасне подання до військового комісаріату відомостей про зміну місця проживання, освіти, місця роботи, посади тягнуть за собою адміністративну відповідальність та тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України. Ухилення від призову на строкову військову службу карається обмеженням волі на строк до 3 років відповідно до Кримінального кодексу України. Одночасно наголошуємо, що військовослужбовці строкової служби не залучаються до виконання завдань у складі об'єднаних сил. Це була офіційна інформація Стрийського об'єднаного міського військового комісаріату. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном
5-31-23. 5-31-23. Принагідно нагадуємо, що Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян віком від 18 до 45 років на військову службу за контрактом у військову частину А0998 Збройних сил України. Середньомісячне грошове забезпечення військовослужбовців рядового і сержантського складу, що проходять військову службу за контрактом, становить від 8 до 18 тисяч гривень. Для осіб офіцерського складу заробітна плата становить від 10 до 25 тисяч гривень. Крім того, військовослужбовці, що проходять службу за контрактом, мають цілий ряд інших переваг, про які більш детальну інформацію можна отримати в Стрийському об'єднаному міському військовому комісаріаті за адресою: місто Стрий, вулиця Нежанківського, 6. Місто Стрий, вулиця Нежанківського, 6. Ще раз нагадуємо контактний телефон 5-31-23. 5-31-23. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш інформаційний випуск. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювали радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу!